Левегіна Єва, 9 клас, Бендерський теоретичний ліцей імені Берга, Тарас Григорович Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити на Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, ти не однаково мені. Як Україна злі люди присплять лукаві і вогні, її ограбленою збудять. Ох, не однаково мені.